שישו מליין אנושים ונושים, ילודים וילודיס, בחורים ופסולויס, זוקין וטף שנהרגו. 80-річна Людмила Каневська розповідає, під час Другої світової війни сім'єю була вимушена залишити Миколаїв. Ми жили в сараї у Казахів, в Казахстані. Ми були всю війну, батько воював, прийшов після війни поранений, але він ще жив, працював. Так що нашої сім'ї сильно торкнулося все це. Під час війни бабуся, мама і я, ми евакуювалися в рідне місто Миколаїв після війни. Володимир Юрковський, голова обласного товариства ромів Романі Бахт, говорить, між людьми не має бути поділу на національності. Справа в тому, що ми і єврейський народ пережили один і той самий, в принципі, біль. Той страх, який перенесли ці два народи, я думаю, що не повинно взагалі забутися в житті нормальних людей. І ми ж повинні пронести на сьогоднішній день пам'ять про загиблих тих людей, яких розстріляли, вбили, знищили, але не зломили ні єврейський, ні ромський народи. Михайло Гольденберг, голова Миколаївської обласної єврейської спільноти, говорить, під час війни на території Миколаївської області вбили близько 200 тисяч євреїв. Розповідає про місце, на якому зараз встановлено пам'ятник жертвам Голокосту у Миколаєві. Це старе єврейське кладовище, яке було огороджено щитами двохметровими. Це мені розповідали свідки. Тяглося воно до повороту трамвайної лінії 6-7 трамвая і в той бік до інтернаціонального кладовища, яке залишилося окремим, останнім п'ятачком цього кладовища. Ось тут, між пам'ятником, між могил, ці люди, по-моєму, в межах двох діб знаходилися під відкритим небом. І їх потроху вивозили на вантажівках в передмістя міста і розстрілювали. Ось Воскресенськ – одне з таких місць. Михайло Гольденберг говорить, на сьогодні у Миколаєві проживає близько 50 людей, які є жертвами Голокосту. За інформацією інспектора сектору превентивної комунікації Нацполіції Миколаївської області Андрія Євдокимова, в заході взяли участь близько 200 людей. Олександр Гресь, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв.